Так, з нами на зв'язку Анатолій Бондаренко, міський голова міста Черкаси. Анатолію, здравствуйте. Доброго дня. Ну, ми бачите, тут намагаємося один одному підіймати всі якось бойовий дух, аби не впадати у відчай. Давайте якісь хочеться хороші новини почути з міста Черкаси, тому що ми за вас переживаємо. Ну, по-перше, дякуємо нашим Збройним силам і патріотам, які відстоюють нашу Україну. В Черкасах все спокійно, повністю місто працює, критична інфраструктура працює без збоїв, і місто живе. Надзвичайно велика кількість сьогодні людей з тих регіонів, які постраждали внаслідок цинічних обстрілів російських військ, це і Суми, і Харків, і Чернігов, всіх приймаємо. По можливості забезпечуємо житлом, ну і по можливості відправляємо якраз в західні регіони. Ну, тоді розкажіть, ми просто не змогли зв'язатися з вашим колегою по Черкаській області Олександром Олександровичем Скічком. Яка ситуація по області, по Черкаській загалом, якщо дивитися? В області також повністю спокійно. Працюємо якраз всі дружно, разом працюємо з військово-цивільною адміністрацією. Повністю ситуація контрольована. Угу. Якраз займаємося дійсно і продовольчою безпекою, займаємося цінами в магазинах, займаємося буденним, можна сказати, життям і зрозуміло, що готуємося зустрічати ворога. Так, а розкажіть тоді інше. От ми тут у Києві, ну, транспорт працює, ну, транспорт ну, майже не працює, скажімо так. Транспорт працює з дуже величезними обмеженнями. Якщо говорити в цьому плані про Черкаси, повністю працює транспорт, чи теж є певні обмеження в наземному транспорті? Транспорт працює повністю. Проїзд в електротранспорті безкоштовний для всіх. Тому що багато жителів інших міст якраз є. Ну, можна сказати, що місто функціонує в звичайному режимі. Більшість людей якраз допомагає армії, більшість людей займається волонтерством і працюємо якраз для того, щоб зміцнювати продовольчу безпеку нашої країни. Дивлюсь там репортажі про Черкаси. Репортажі це були якраз у перші дні. На сьогоднішній день повністю все під контролем. Немає черг ні в банкоматах, ні в магазинах. Повністю забезпечено місто всім. Ні в аптеках, я так розумію, теж. Скажіть, Анатолію, а що стосується, я так розумію, теж до Черкаси переїхала зі східних областей, де зараз тривають бойові дії, а приїхала певна частина українців. Так це чи ні? Так, велика кількість якраз жителів інших регіонів. Ну, наскільки велика? Ну, близько 10 тисяч. Так, і де ви їх розміщуєте, розкажіть, будь ласка. Повністю, я вам скажу, що немає жодної вільної квартири. Багато людей повіддавали свої квартири, а самі живуть з батьками, просто повіддавали, безкоштовно є багато людей. Всі гуртожитки зайняті в нас якраз переселенцями вищих навчальних закладів, ПТУ наших, інших, комунальні гуртожитки, всі зайняті якраз жителями інших міст. Угу. Отак от. Питання це з про житлом вирішили. А що стосується біженців самих Черкас? Тому що, я так розумію, є певна частина людей, які бояться війни, бояться початку активних бойових дій у вашому місці, теж, можливо, виїжджали. Який відсоток черкащан виїхав на Західну Україну або, можливо, навіть за кордон? Близько 10% черкащан виїхало на Західну Україну. Але я думаю, що якраз така кількість якраз людей приїхала, тому що ми бачимо і по площах, які і по чергах, і по всьому іншому, то якраз у нас десь місто залишається на позначці 80 тисяч жителів. Тобто просто відбулося міграційне, скажімо так, заміщення? На сьогоднішній день уже велика кількість повертається назад. Що ви знаєте, що відбувається на Західній Україні. Я б якраз, користуючись нагодою, хотів звернутися до жителів Львівської області, інших областей. Ми з повагою відносимося до того, що ви робите, але ціни на квартири, які в інших містах, це просто жах, друзі. Давайте будемо поважати один одного, тому що ми всі в однаковій ситуації. Це не означає, що якщо у Львові, в Черкасах сьогодні немає війни, і ціни повинні рости. Ми повинні все-таки поважати один одного і допомагати один одному. Тому що ми будемо перемагати росіян, і я впевнений, що перемога буде за нами.
Я в цьому навіть не сумніваюся. Ніхто в цьому не сумнівається. Зараз, якщо вже який 24-й день війни, ми так потужно тримаємося, обороняючись від другої за потужністю армії світу, тут вже немає ні у кого сумнівів. І чим далі, тим більше, тим сильніші будуть наші переговорні позиції під час зустрічі української делегації з російською. Анатолію, я вам дякую. Тримаємося з вами, тримаємо кулаки, обов'язково переможемо. Анатолій Бондаренко, міський голова міста Черкаси.